Що стосується тарифів, це окрема, достатньо неприємна історія. Я вам скажу так, я людина ринкова, і я ліберал по своєму духу. Я переконана в тому, що тарифи мусять бути окупними. Що таке окупні? Вони мусять покривати всі трати і приносити прибуток тим підприємствам державним, які видобувають газ і які віддають вам цей газ в якості газу, тепла, гарячої води в вигляді вашого споживання. Вони мусять бути ринкові і окупні. Но вони не мають права в цій важкій ситуації бути несправедливими, нечесними і драконівськи перебільшеними. Я вам скажу, в чому є різниця. Якщо тариф просто ринковий і окупний, він максимум на 30% більше, ніж його собівартість, видобутку газу. Розумієте? Виробництво тепла, виробництво електроенергії. Якщо, наприклад, цей тариф більший в рази, то це вже не тариф. Це податок, який беруть з вас додатково. Коли ви не можете ухилитися, ви як від кулі не можете ухилитися від тарифа. Тому що вам треба заплатити, або у вас заберуть квартиру, землю, що ви маєте, телевізор, холодильник. Я не знаю, скоро дітей почнуть забирати колекторські фірми. Саме тому тариф, якщо він драконівськи прибільшений, це податок на вас, який знімають, тому що ви безсилі цьому протистояти. На минулому ефірі, коли я була у Савіка, я вам розклала, як ці тарифи, з чого вони складаються. І я пообіцяла вам, що ми створимо в Верховній Раді спеціальну слідчу комісію, де візьмемо всі документи від НАК «Нафтогазу», від уряду, від всіх структур, проаналізуємо і покажемо документально кожну цифру, яка обґрунтовує тариф. Я чесно внесла постанову про створення слідчої комісії. Підписали всі фракції, «Самопоміч» підписала. Підписала радикальна партія цю постанову про створення тимчасової слідчої комісії. Підписав блок Петра Порошенка, наша фракція. Позафракційні всі, хто міг. Народний фронт не підписав. Це фракція, яка представляє уряд. Я питаю, чому не підписали? Без них немає голосів на створення тимчасової слідчої комісії, щоб всім розібратися. Вони заблокували цей процес. Хоча насправді я вважаю, що перший крок до справедливості – це зробити формування цих тарифів прозорими. Відкрити, поставте на телебаченні, в інтернеті всю буквально структуру цього тарифу і дайте людям знання, з чого він складається. І тоді його захищайте. Розумієте? Не дали створити тимчасову слідчу комісію. Ну, як наслідок, не дали мені очолити, бо знають, що я трохи вмію покопатися в документах і показати цифри. Але ми все ж таки добилися створення спеціальної групи, яка також включила представників всіх фракцій. Доручення ми створили її спікера Верховної Ради і зафіксували її рішенням парламенту. Ця робоча група зібрала купу документів. В цій папці тільки частинка. І ми сьогодні ці тарифи бачимо як на долоні. Ми знаємо сьогодні, як складається кожна цифра. І я хочу, щоб ви це знали. Тому що наслідком цього знання буде радикальне зменшення тарифів в країні. Тому що вони не ринкові, а вони корупційні, вони хамські, вони необґрунтовані. І вони по відношенню до вас є практично інструментом знищення вашого життя. Такого бути не може. Різні тарифи в різних регіонах підвищилися від 3,5 разів до 8,5 разів. Такі стреси ще жодна країна не переживала. Ці стреси пережити неможливо. Сьогодні, коли наші стояли біля тих людей, які стоять в чергах на заповнення декларацій в 4 години ранку, люди сьогодні на селекторній нараді – жінки. Ну, я, вибачте, довіряю жінкам, у них трохи є серце. Розумієте, вони плакали сьогодні на селекторній нараді, тому що в чергах люди отримували інфаркт, плакали, руки трусяться, вони ці платіжки тримають. Вони не можуть навіть прочитати там дрібним шрифтом ці декларації написані. Навіщо це знущання? Коли можна поставити тариф окупний і ринковий, який не примушує людей до такого приниження. І тому поїхали по тарифам. Ви пам'ятаєте, я вам говорила, що у нас достатньо українського газу для того, щоб забезпечити людей. Але у нас в студії виник спір. Виник спір з керівником НАК «Нафтогазу», скільки коштує український газ.
Я говорила, що газ коштує 510 гривень за 1000 кубічних метрів. Тут сидів Кобілєв в студії, це керівник НАК «Нафтогазу», і він говорив, та про що ви кажете? Він коштує 4 тисячі, а потім 5, а потім 3,5. Насправді вам його продають за 7 188 гривень. Вдумайтеся, 7 188 гривень – це приблизно 330 доларів за 1000 кубічних метрів. Імпортний газ від Росії і по реверсу з Європи, якщо змішати, ми отримуємо по 240. Навіть якщо весь імпортний газ віддати вам, весь, не брати взагалі українського газу, то це 240, а не 330. Ну, по українському газу, ну, тобто до вас ставляться ще гірше, ніж Росія до України. Але я просто хочу зараз, щоб була відновлена справедливість. Яка ціна у українського газу? Я прошу зараз, я навіть не документи принесла, тому що документи, я переконана, тут назвуть популізмом чи будь-чим. Я принесла з собою цитату міністра енергетики, де він публічно називає, скільки коштує український газ, по якій закупають у «Укргазвидобування». Я, Савік, прошу, покажіть цю цитату, будь ласка. Собівартість газу в минулому році для «Укргазвидобування» була десь на рівні 350 гривень. В цьому році вона десь знаходиться на рівні 510 гривень, наскільки мені здається. Але цим питанням більш детально займається НКРЕ. Вони їм встановлюють тариф, вони їм встановлюють тариф у відповідності до структури. Можемо. 510 гривень. А тепер я прошу, покажіть слайд 9. І ми з вами зараз, не маючи, можливо, у більшості з вас економічної фінансової освіти, ми у вас на очах, базуючися на всіх документах, які лежать в цій папці, і які є сьогодні в робочій групі, ми з вами розрахуємо ціну на газ з усіма податками, з рентною платою, з націнкою на інвестиції, з усіма видатками, повністю і цілком. Я прошу, якщо можна, трошки різкість навести, було би дуже добре. Але навіть так, як є, я вам поясню. Дивіться, у нас є загальний обсяг газу, який споживаєте ви на всі ваші потреби, плюс бюджетна сфера. Це школи, лікарні, все. Все, що треба споживати людям і бюджетній сфері. Цифра 21,5 мільярдів кубічних метрів. Вона в лівій колонці, сама нижня, біля плюсиків. 21,5. Це все, що ви використовуєте за рік. Подивіться верхню цифру. Верхня цифра – це скільки газу видобувається в Україні. Нам казали, що газу видобувається то 11 мільярдів в Україні, то 12, то 13. Є точна цифра. 19 мільярдів 540 мільйонів – це верхня цифра в лівій колонці. Це цифра, яка передбачена постановою уряду і фіксує факт. Це документально бухгалтерськи встановлена цифра. А тепер подивіться, скільки нам потрібно імпортованого газу. Нам потрібно всього 1 960 000 000 по ціні 240 доларів за кубічний метр. Це означає, що практично майже весь обсяг газу закривається українським газом по 510 гривень за 1000 кубічних метрів. Вам продають по 7188. А тепер я хотіла би, щоб ви подивилися на цю табличку, запам'ятали всі цифри, і ми пішли по вартостям. Це означає, що із 19 мільярдів 540 мільйонів українського газу 13 мільярдів 220 мільйонів належить державі. Це взагалі державний газ. І ми його беремо по ціні 510. Потім у нас є додатково рента 70%. Ми дамо цю націнку. З рентою український газ коштує 1080 гривень. Причому, майте на увазі, рента 70% практично на весь обсяг газу введена в цьому році. Її до цього не було. Це означає, що в ваших тарифах не було рентної плати. І ця рента не на олігархів, ця рента на вас. Це ще один прихований податок, який на вас ввели. Його треба було би скасувати. Но ми навіть порахуємо з цією рентою, яка збільшує майже в два рази вартість газу, і подивимося, яка вартість в підсумку у нас вийде. 6 мільярдів 320 мільйонів в Україні
добувається українського газу, але вже олігархічними групами. Вони не будували ніяких скважин. Вони нічого не робили. Вони не вносили ніяких інвестицій. Вони просто при Януковичі переписали ці скважини на себе. І тепер вони мають український газ по ціні 510 гривень за 1000 кубічних метрів. 6 мільярдів 320 мільйонів. Нам в уряді сьогодні розповідають, що це українські рідні інвестори. Но ми, щоб не конфронтувати з урядом, говоримо, добре, ми цей обсяг газу купимо не по 510 гривень, а купимо по 100 доларів. З прибутком їх, з подвійними рентабельностями, з усім на світі. Ми купимо. Для того, щоб просто не ламати сьогодні логіку формування ціноутворення. Хоча цей газ мусить бути повернутий в державу, тому що вони практично не заплатили не копійки за те, що узурпували видобуток українського газу. Далі, імпортний газ – це майже 2 мільярди, 1 мільярд 960 по ціні 240 – це 5 208 гривень. Зробили мікс – 21,5 мільярд по середній ціні, яку ми тільки що порахували, у нас вийшло 3 505 гривень 32 копійки. Це все, розумієте? Тут є все. І податки, і рента, і газ, який у нас колись забрали, і зараз ми поки що вимушені залишати їм. Я прошу, покажіть, будь ласка, 8-й слайд, щоб ви тепер подивилися, а що роблять з вашими платіжками. Я прошу уваги, і тут ви побачите анатомію. Дивіться, зліва – це ціна, по якій вам виписують сьогодні платіжки. 7188 гривень за 1000 кубічних метрів. З чого це складається? Це складається, по-перше, з 510 – це вартість українського газу. От дивіться, видобуток газу – 510 гривень. Да? Потім піднімаємося трошки вище. Транспортування – 746 гривень. Ви розумієте, що видобути газ – набагато дорожче, ніж його протранспортувати по мережам, які належать сьогодні олігархії. І тепер подивіться, що транспортування поставили дорожче, ніж видобуток. Звідки вони нам його привозять? З Якутії? З Ямалу? З Північного полюсу? Звідки цей газ за 746 транспортування? А я вам скажу, звідки 746,5 гривень за транспортування. Це те, що у нас в Україні приватизований регулятор встановлення тарифу, це орган державний, який ці тарифи формує. Приватизований тими, хто має у власності, причому незаконні, всі наші транспортні мережі. І вони накручують таку ціну на транспортування, що вона дорожча, ніж видобуток газу. В усіх країнах світу транспортування коштує максимум третину від вартості видобутку. Максимум третину. У нас, ви бачите, значно більше. Далі, верхня цифра 2479,7 – це всі податки. Всі. Рента, ПДВ, податок на прибуток, податок на фонди – все там. 2479, хоча підкреслюю, ренту треба знімати. Вона надумана і вона податок на вашу бідність. І тепер, коли ми все склали з вами і отримали ціну, реальну ціну на газ, а ми в минулій таблиці її з вами сформували, це 3505, то у нас залишається 3451 гривня невідомо за що. За що вона? Хто може обґрунтувати 3451 гривню? Це практично вдвічі більше, ніж те, що ми порахували з усіма податками. І коли ми запитали, а що це за цифра, нам пояснили. Це бере додатково у вас НАК «Нафтогаз» якийсь побор. За що? НАК «Нафтогаз», щоб ми з вами також правильно оцінювали ситуацію, не видобуває газ, тому що видобуває «Укргазвидобування». Не транспортує газ, тому що транспортує «Укртрансгаз» і «Облгази». Він нічого не робить. Не здійснює ніякої роботи. Ви знаєте, що багато років робиться в НАК «Нафтогазі»? Там просто тирять у вас гроші. Там просто забирають все те, що зібрали з усієї країни повністю у вигляді тарифів. І там завжди сидять свої люди, які через підвищені ціни на матеріали, роботи, послуги, через спеціальні корупційні схеми, через вишки, через все, що завгодно –
просто відмивають половину того, що ви платите. НАК «Нафтогаз» багато років назад мусив бути розформований. Це ракова пухлина, він нікому не потрібен. Але він бере з вас половину того, що ви платите. І тому не можна цього допускати. Не можна. Я хотіла би тепер підсумок, щоб ви просто подивилися. Я прошу, покажіть слайд номер 10. Це підсумок того, що ми зараз з вами побачили. Слайд номер 10 – це тариф на газ, ціна на газ, який у вас є сьогодні. Це 7188. І те, що ми обрахували на базі робочої групи, на базі всіх взятих документів, як ціна на газ з усіма націнками, з інвестиціями, з розвитком, з податками. 3505,3. Тобто, сьогодні, навіть без змінення нормативів використання тепла і газу для квартир, де немає лічильників, навіть без зміни нормативів, в 2,1 рази тариф мусить бути нижчий. І він буде ринковий, окупний, повністю рентабельний для «Укргазвидобування» і повністю для нашого бюджету незбитковий. Не треба дотувати. А що НАК «Нафтогаз» на цей раз запропонував нам закласти в ці 3,5 додаткових тисячі гривень на кожний кубічний метр газу? Вони запропонували закласти крадіжки всіх попередніх періодів, збитки всіх попередніх періодів. Це 88 мільярдів гривень на НАК «Нафтогазі» збитків. І вони всі збитки попередніх періодів кладуть на вас сьогодні. Чому? В той час, коли 24 мільярда гривень заборгованості з усього олігархату за газ, за електроенергію списали. Просто списали законом під час Януковича. Дорогі мої, я ставлю сьогодні дуже просте завдання. Публічно, чітко, відкрито, об'єднуючи всю країну, добитися встановлення абсолютно обґрунтованих тарифів. Да, вони будуть вищі. Вони будуть трохи вищі, ніж були раніше. Вони будуть ринкові. Але вони будуть в 2,1 рази нижчі, ніж те, що вам пропонують сьогодні. Чому я говорю виключно про газ? Тому що в тарифі на тепло 75% – це газ. Тобто та ж сама картина по тарифу на тепло. Чому я говорю про газ? Тому що в гарячій воді 68% – це вартість газу. Через електроенергію, через все. Тобто насправді це ключова цифра. А тепер ще одна важлива річ. Ви пам'ятаєте, що я на минулому ефірі говорила вам, що у нас 80% людей споживають тепло без лічильників. Хоча лічильники не ви мусите купувати, а мусять купувати ті, хто вам постачає тепло. У нас на комфорті газ тільки 15% в країні людей мають лічильники на газ, тому що їм не поставили. Як ви думаєте, чому вам не ставлять лічильники? Для виміру облгазів, теплокомуненерго, для виміру їх обігів поставити вам лічильники – це копійки. Вони 24 роки не ставлять вам лічильники, тому що вони на вас списують подвійний обсяг тепла і газу, який ви не споживаєте. І тому поставити вам лічильники, вони ніколи не підуть на це, вони цього не зроблять. Я вам на минулому ефірі приводила цифри, що у нас поставили норму споживання вам тепла на 1 квадратний метр, так, як стоїть в Якутії в Росії. Тобто ви платите за тепло норматив такий, як в Якутії, де -78 температура взимку. У нас такого немає. Тобто у вас в 2 рази завищений норматив списання тепла. І тепер по газу те ж саме. Коли ми взяли 20 будинків, в яких стоять лічильники по газу, і подивилися, скільки вони споживають на одну людину, то виявилося по цим лічильникам, що споживаєте ви насправді рівно з 6 до 3 кубічних метрів на людину. Тобто теж в 2 рази завищено. Все це на вас заробляється. І тепер чого ми досягли з вами? У нас вже є з вами досягнення. Ми вже з вами маємо результат. Тільки один раз ми публічно з вами поговорили про цю тему. Всі ж чиновники, які на цьому сидять, вони ж все це знають. Ви думаєте, для них це не є відкрита книга? Вони знають кожну цифру, але вони це творять. Тому що ви безропотні,
У вас немає інструментів захиститися, ви не можете їм все це викласти. Ну, я можу, розумієте? І ми з вами вже добилися тим, що ми оприлюднили це. Чого? Що у нас за досягнення? Я хочу вам сказати. Перше, після того, як ми оголосили, що нормативи завищені вдвічі на тепло, народився лист від керівника НКРЄ. НКРЄ – це ті, хто встановлюють нам тарифи. Народився лист. У мене він в руках, щоб я не була голословною, з підписом Вовка. Вовк – це затверджує вам тарифи. Да? Но не він їх складає. Складає вся кланова система України вам тарифи. Тут прикладений проєкт постанови. Це ви добилися. Ми, тим, що ми провели ефір, примусили їх працювати, примусили дати документи і примусили подати таку постанову уряду. Так що ж тут написано? Він пропонує у графі «Норма споживання» цифри споживання газу вами, тобто нормативи, змінити з 6, цифри 6 замінити на 3. Да, тобто було 6 у вас норма споживання газу, замінити на 3. Цифру 9 замінити на 4,5. І цифру 18, уявіть, для когось є ще 18 кубічних метрів на одну людину, замінити на 9. Тобто тільки один наш з вами ефір і одна робоча група, і сам уряд вже подав проєкт постанови про зниження вдвічі і доведення до справжніх нормативу споживання газу. Що це означає? Якщо Яценюк, а це зараз конкретно в віданні Яценюка знаходиться, цю постанову приймає на наступному засіданні уряду, а йому офіційно це подало НКРЄ, бачите, тут бланк НКРЄ, якщо він це приймає, то із 7,188 ви отримаєте якраз 3,5. Ну, тобто практично половина. Я сьогодні звернуся до робочої групи для того, щоб ми з вами взяли під контроль прийняття цієї обґрунтованої постанови. Це означає, що кожне слово, яке ми з вами говорили на минулому ефірі, просто правда. І вони зараз починають діяти, тому що те, що було таємним, стало явним. Тепер другий лист. Того ж керівника НКРЄ, але вже по нормам споживання тепла. Підписане їм же. І тут в цьому листі він пропонує Міністерству регіональної політики негайно довести норми споживання тепла до обґрунтованих. Це означає, що ми з вами беремо це під контроль. І це означає, що в 2,3 приблизно рази, 2,3 буде зменшені нормативи споживання тепла на квадратний метр там, де немає лічильників. І це буде результат. І повірте, ми цей результат, я переконана з депутатами, які тут сидять, просто вирвемо. Тому що якщо вже НКРЄ підтвердило, що нормативи завищені, то уряду від цього ухилитися буде практично неможливо.